Привіт, слава Україні, слава Збройним силам України, які, власне, першу славу і забезпечують. Катерина Соляр. Роман Цимбалюк. Так, можливо, складно. Коротше, без Збройних сил тут всьому настане дуже швидко, не дуже добре. Але давайте не будемо втрачати оптимізму. Чому? Тому що, сьогодні вночі що було? Тривога була? Звісно, знаєш, як то кажуть, покой нам тільки сниться, да? Там кажуть на території Росії, то спокій нам не сниться, тому що вчергове тільки на Україну насувається ніч, насуваються і шахеди з тієї тимчасової території. Це погана новина. Так. Але якщо порівнювати з попереднім роком, є й хороші новини. Я не те, що хочу шукати скрізь позитив. Коли тебе хочуть вбити, тут ніякого позитиву нема. А позитив полягає в тому, що ми не беззбройні, а навпаки, озброєні і небезпечні. Тому що що сталося цієї ночі там, за лінією фронту? У них, кажуть, там якісь проблеми? Дивіться, по-перше, що стосується шахедів, їх було 3 цієї ночі, і 3 ми збили. Ми – повітряні сили України, дякую вам за нашу ніч. Але в цей самий момент, як там кажуть, я люблю Білгородське ППО. Так от, Білгородське ППО, здається, переїхало на територію нашого Криму, тому що вночі було доволі гучно в районі тимчасово окупованого Джанкоя. І зранку вже в Міноборони РФ прозвітували про знищення 13 українських безпілотників. Все це вони знищили героїчно над Кримом, звісно. І ще 3, кажуть, знищили десь в Волгоградській області. Тут би я могла вам... Чекай, частину з Білгородщини переїхала на Волгоградщину. Так. Там тепер зустрічають. Я би могла вам, звісно, розказувати про те, знаєте, що будемо чекати на підсумки і так далі. До речі, на Московщині теж вночі щось дуже красиво горіло і палало. Не знаю, щось там... Але це, можливо, не ми, як це не дивно. Електропідстанція Чагіно, якщо я не помиляюся, та вона називається. І щось з нею там сталося вночі, але ми до того не маємо ніякого. Це реально. Нема підтверджень, що це був нанесений удар Україною. Але я вам скажу, що не знаю, як 13 безпілотників, а от 4 вони точно збили. 4. Дивіться, 1 вони збили протиповітряною обороною, 2 вони збили реактивною системою залпового вогню, і ще 2 вони збили власною військовою частиною разом з особовим складом, який там знаходився. Особовим складом, який там, відповідно, в цей самий момент перебував. І, як кажуть наші партизани, зробили це доволі продуктивно, і, відповідно, маємо можливість їх і заслухати, не партизанів, а тих, хто там збивав. Поки інформація о 3 пострадавших, були 4 взрыва на території воїнської частини. Поки другої інформації нет. Виїхали по 2-му рангу, але на територію частини не пускали. Бачите, 3 пострадавши, кажуть, буквально було, але, знову ж таки, за інформацією від наших партизанів в Криму, кажуть, що карети швидкої допомоги туди якось так, знаєте, прямо варініцей, несло в цю військову частину. І чомусь ті состави, які прибувають з особовим складом, нові, чомусь в ту військову частину більше селитися не їдуть. Дивно. Не знаю, чому. Зазвичай після нанесення уражень на території окупованого Криму, там треба почекати тиждень, іноді 2, і потім з'являються повідомлення, хто там був знищений. До речі, про те, хто був знищений напередодні, там, дивіться, в Росії визнали, що внаслідок удару по катерах Чорноморського флоту РФ 10 листопада загинув капітан одного з катерів Денис Нікітін. Хоча спочатку, я нагадаю вам, всі писали про те, що всі безпілотники були збиті. Тож, дуже дивно, незрозуміло, від чого він помер. Але просто вони не набрехали, вони просто не пояснили, саме чим вони були збиті. В даному випадку цими катерами це клас Серна, я так розумію. Тобто це невеличкі катери, але, як то кажуть, вони точно не будуть більше брати участь в війні. Угу. Кать, ти знаєш, тут надійшла інформація, яка нас переконує в тому, що Джозеф Байден все ж таки правий. Коли він каже, що Путін і Хамас – це зло, я вважаю, що не Путін і Хамас, а Росія і Хамас. Байдену відніше, з точки зору стратегії такої геополітичної, можливо, треба залишити їм шпаринку. Угу.
Але, ну, Путіна вони потім повісять на лобному місці і скажуть, а ми тут не до чого, це все вони. Путіноїди. Шпаринку, щоб пітельку в неї просунути? Ну, шпаринку, щоб потім якось відновлювати стосунки. Ну, от що мається на увазі. Бо з Хамасом ніхто не збирається їх відновлювати, а просто летять літаки і бомблять. В принципі, як колись казав наш президент, власне, я думаю, що це ми повторимо. Але ти запитаєш, чому ти так далеко підходиш? Де Джанкой? Де Хамас? Де Байден? Де Джо Байден? А все дуже просто. Насправді, значить, видання «Вашингтон-Пост». Угу. Ми тут любимо почитати американські газети. Не все там нам подобається, що пишуть. Після там... обіду. До обіду не читаємо. Так, але тут повідомлення дійсно цікаве. Тому що Росія збирається побудувати підводний тунель з Криму до Російської Федерації за допомогою Китаю. Ти відчуваєш, що це от поєднання Хамасу, тунель, тунель – ключова фраза. Значить, дивись, як зараз наші ізраїльські друзі борються з терористами. Вони беруть насоси і морську воду закачують в тунелі. А тут просто бінго. Тобто вони не просто так приїжджали, ці хамасівці, в Москву. Вони кажуть, якщо українці кажуть, що зруйнують ваш міст, це означає, що вони його так і зруйнують. Незаконну забудову. Ну так, незаконна забудова, її там бути не має. І запропонували от своє ноу-хау. Кажуть, тунель. Ну, а далі... А щоб в нього воду морську не пускати, то давайте побудуємо прямо в морській воді. Ну, під... під мостом дном. До ну, мосту. Та, це, між іншим, дуже прикольна ідея – побудувати тунель безпосередньо під мостом. Цікаво, як вони будуть будувати так, щоб ніхто не бачив, що вони там його будують. Ну, так не вийде. Бо якісь рухи мають бути. Але сенс полягає в тому, що якщо на порядку денному стоїть питання про тунель під Керченською протокою, угу. Це говорить, що дійсно хтось вважає, що з Кримським мостом можуть статися великі неприємності. Це маленькі неприємності, зараз ви бачите на відео і на фото, а ми нагадаємо, що можуть бути і великі неприємності, коли не кілька прольотів впаде, а весь Керченський міст, оскільки він вважається незаконною забудовою, ну і відповідно не має знаходитися на тому самому місці. Ну і, власне, я нагадаю, що російські і китайські бізнесмени, ну, принаймні, так «Вашингтон-Пост» пише, посилаючись на перехоплені електронні листи, надані виданню неназваними офіційними особами. Так от, «Вашингтон-Пост» пише про те, що російські та китайські бізнесмени з урядовими зв'язками в жовтні таємно обговорювали плани будівництва підводного тунелю, який з'єднає Росію з окупованим українським Кримом. І задля цього створили навіть цілий консорціум, пише «Вашингтон-Пост». Ну і за тими повідомленнями з того самого видання, значить, видання перевірило автентичність цих повідомлень, посилаючись на реєстраційні документи компанії, які свідчать про те, що російсько-китайський консорціум за участю осіб, згаданих в електронних листах, був нещодавно створений в Криму, відповідно. І взагалі це говорить про що? Що потрібні військово-технічні рішення, ну, принаймні, розібратися з цим мостом, незаконною забудовою, як ти сказала. І взагалі така цікава річ відбувається. Да, от здавалось би, де китайці, ну, де росіяни зрозуміла, частина на кладовищах, частина ще ні. По факту якраз іде мова про створення оцієї вісі зла. І якщо оця співпраця Китай-Росія, вона буде поширюватись, от в тому числі на базі таких проєктів, то і ця вісь, вона буде більш наочною. Тому що от що там на болотах в Росії говорять? Вони, наприклад, у них така тема є, що ось приїжджав Кім Чен Ін в Росію, ну, пам'ятаєш цей візит, вони там довго возили його по різноманітним космодромам, авіапідприємствам і так далі, і так далі. І роблять такий висновок, що він до нас приїхав в Рашку, мається на увазі, після того повернувся, і північно-корейські ракети, вони полетіли. Почали виводити супутники на орбіту, ну, багато всякого різного робити. І якщо б це була нормальна держава, ну, виводиш ти супутник, та і живеш собі щасливим. Але ж вони говорять про ядерну зброю і супутники, і росіяни, які роблять висновок з цього. Вони так, це не ми, звичайно, нас там немає, але зараз у північній
Кореї з'явилась зброя, яка здатна досягнути Сполучених Штатів. І якщо от так от ти дивишся на світ висотаківських пагорбів, і ти розумієш, що воно все пов'язане. Цей кримський клятий міст, який ще буде зруйнований, цей тунель, який вони хочуть побудувати, ще обмірковують. Ну, китайська позиція і північно-корейська. Я до того, що от скільки б там наші західні друзі там не розмірковували, а може ми якось домовимося з Путіним. Ну, по-перше, домовлятися придеться з багатьма товаришами. Там ці збочені аятоли. Ну, Путін зрозуміло. Потім товариш Сі, який, ну, по факту так само, от всі чогось образились, що Байден його назвав диктатором, але навіть з точки зору китайського законодавства і права, у них же там було прописано, як 10 років відпрацював і на пенсію, вигулювати собаку, насолоджуватися пандами, пити кефір, ну, або саке, саке – це з іншої опери, але головний мій посил тут, що насолоджувати життям. А товариш сказав, ні, я хочу, щоб мене винесли з кабінету вперед ногами, разом з Путіним. Ну, в смислі, як Путіна, бо той це вирішив вже досить давно. А потім кажуть, а ви мені такий самий склеп, як у Леніна, полаштуєте, зробите, побудуєте тут, бо я теж такий хочу. Я от знаєш, про що подумала? Я подумала, може ця ідея була все ж таки на поверхні, ну, не в сенсі на поверхні над водою, а під водою. Я в тому плані, що... Ти про тунель? Так. Я думаю, може вони подумали, що дивись, якщо Північний потік-2 не використовується, то чого ж він буде пропадати? Най буде тунелем. Ну, ідея цікава, але ж, бачиш, побудувати такий проєкт – це ну, реально довго, це реально дорого, це супертехнології. Я не впевнений, що у росіян вони, в принципі, ці технології є. Я вважаю, що, от, бачиш, це говорить про те, що все ж таки нам недостатньо допомагають. Якщо росіяни і китайці такі теми обговорюють, це якраз... З іншого боку, може бути ознакою того, що ну, ця доріженька, яка йде через Запорізьку і Херсонську область, на якомусь етапі все ж таки буде закрита збройними силами України, чи взята під вогневий контроль. Тобто по тунелю це безпечніше пересуватися ну, до того моменту, поки туди не почали подавати морську воду, звичайно. Ну, і ми заговорили з вами про, знову ж таки, західну пресу та про Вашингтон-Пост. До цього згадували про Вільд, до цього згадували ще про якісь західні видання. І от, знову ж таки, наші колеги акцентують увагу на BBC. Тому що у нас до служби BBC теж є певні питання, а саме, чого вони так предвзято ставляться до певних новин. Зокрема, на першій картинці ви бачите новину про те, що російську акторку вбито під час українського удару, коли вона виступала перед солдатами. А друга новина про те, що Вікторія Амеліна, українська письменниця, помирає після удару у Краматорську. А кого удару? Щось? Залишається актуальним питання. І що значить виступала перед солдатами? Вона виступала на окупованих територіях перед російським окупантом, а саме тому підвергла своє життя під удар. Тут треба, мабуть, додати, що от, тут бачиш BBC News, це не Ukraine, а UK, тобто United Kingdom, бо у нас, можливо, хтось не зрозуміє, чому це. У нас тут все написано англійською мовою, тому що... Дійсно, сьогодні взагалі-то сталася цікава річ. У нас англійська, наскільки я розумію, тепер стала мовою. Ну, Росія добивалася того, щоб... Міжнародного спілкування. Щоб тобто, було двомовне суспільство в Україні. І це сталося вперше за багато років. Ми думали, що буде тільки українська мова, а ні, буде тепер і англійська. Насправді це дуже круто, особливо коли ти дивишся, як влаштовано в багатьох європейських державах. Там в багатьох інші мови не знають, а в багатьох навпаки англійська – це просто must-have для всіх обов'язково і окрім своєї рідної мови, наприклад, там північна частина Європи, там шведи, фіни, Норвегія,
Всі говорять англійською як рідною. Я думаю, що чим більше мов ти знаєш, тим краще. Тим більше разів ти людина. Це вміння читати іноземну пресу, а значить володіти іноземною мовою, дає нам ще і таку можливість розуміти, що відбувається за межами України. Ми ж не живемо тут, знаєте, виключені від світу. Ні, ми європейська країна, яка інтегрована в Європу, і періодично нам дуже цікаво читати те, що пишуть в Європах, і не лише про Україну. Те, про що ми вже почали говорити на початку першої години, про те, що дуже популярними стали популісти. От така тавтологія дещо виходить. Тим не менше, вчора я говорила про це з радником глави ОФІСу президента, з Михайлом Подоляком, і питала в нього, зокрема, звідки такий сплеск якихось радикальних настроїв і радикальних парламентарів і політиків в Європі і не тільки. Зокрема, каже, це відбувається через те, що праворадикали, зазвичай ті, хто за все хороше проти всього поганого, а значить, вони готові, принаймні на словах, брати на себе відповідальність. Вони кажуть, що ви хочете? Ви хочете, щоб ми не допомагали Україні? Ми не будемо допомагати Україні. Що ви хочете? Щоб ми там щось заборонили? Ми заборонено. Що ви хочете? Зменшити тарифи? Ми зменшимо. Ну і отака їхня нібито налаштованість на те, що вони готові брати на себе відповідальність, вона, знаєте, впливає на людей, і вони думають, надо же ж, тут такі політики, ми не знаємо, ми не будемо, ми не подумати. У нас зобов'язання, треба все зважити. А тут раптом беруться ті, хто каже, ми зробимо, що треба зробити, ми зробимо. Але традиційно це відбувається в переважній більшості на словах і виключно до виборів. А там є ще така цікава річ, тому що ці праві партії, їх вважають чогось друзями Володимира Путіна і Росії, і дуже багато свідчень є, що їх підтримують, власне, в Кремлі баболетом, вочевидь, єврами і доларами. Ніхто російські дерев'яні рублі постачати не буде. Але сенс в чому? Що виходить, що навіть ці праві політики, вони недостатньо проросійські. І навіть тут, уявляєте, почали кришити цю французьку булку на Віктора Орбана. Кажуть, що він взагалі-то зробив кар'єру як антисовєтчик. Ви уявляєте? Все время у нас какая-то тема это, а вот правые пришли к власти. Вот Орбан, действительно, он харизматичный, он мне нравится. Слушайте, вы всерьез думаете, пусть кто-то всерьез думает, что правые придут к власти, они будут любить Россию? Да нет, конечно. Вы всерьез думаете, что они... Что они... Дело не в любви. Что... Ну, даже политика не изменится ни капли. Даже политика ни капли не изменится. И все, что говорит Орбан, на мой взгляд, слушайте, Орбан сделал свою карьеру как антисоветчик. А что такое Советский Союз? Какую роль в Венгрии имела, между прочим, в войне, в Великой Отечественной войне? Что, мы не знаем, как они воевали? Они хорошо воевали. Поэтому у меня ощущение, что Орбану просто позволяют говорить то, что он говорит, и это есть даже часть какой-то игры. Вот это вот страстное желание русских все, как говорится, идеализировать, оно, как-то с этим надо заканчивать, мне кажется. Это такое вот... Вот Европа, она оккупирована. Она вообще-то очень любит нас, но она оккупирована. Слушайте, прекратите вы эту, говорится, эти фантазии. Она просто оккупирована, без любви. Она, во-первых, оккупирована настолько, насколько она позволяет себе. Кать, ты знаешь, тут есть певная недомовленість, потому что вот такая поважная людина. Клуб маніяка Путіна, 70+. Вже такий вік, що треба називати речі своїми іменами. Тобто оце от формулювання, що Угорщина воювала під час Другої світової війни. Щось я не почув, а на якому боці вона воювала? А, вони були сателітами Німеччини, фашистської Німеччини на той час. Такий цікавий момент. Чогось вирішили ці, поціновуючи історії, цей такий маленький аспект упустити. Упустити немножечко. Де, як, хто, навіщо. Кому це цікаво? Для чого це все? І це прикольно,
що от таких висловлювань на адресу того, що які б вони не були, ці європейські політики, вони все одно недостатньо гарні для Путіна. Ну, для Путіна найкращий варіант – це коли він призначає як на окупованій території Кермановичів. І це при тому от, так от висловлюється щодо Орбана, який взагалі-то погрожує зараз заблокувати взагалі всі перемовини Європейський Союз – Україна, і в тому числі програми, які принципово для нас важливі. Угу. У нас же зараз готується угода про гарантії безпеки Україна, Європейський Союз. І це такий пакет на багато-багато років, то Угорщина може заблокувати. Далі фінансова підтримка України. Це і 50 мільярдів. Теж вони погрожують, що можуть заблокувати. Далі вийти з режиму санкцій. Ну і взагалі заблокувати весь процес розширення Європейського Союзу. А хто у нас зараз починає перемовини про вступ? Україна. І все одно цього навіть замало для російських товаришів. Ну і, власне, з цієї нагоди президент Європейської Ради Шарль Мішель сказав, що прибуде у понеділок до Будапешта для двосторонніх вже переговорів з Орбаном на тлі от нещодавних його погроз, оті, які Рома перерахував. І навіть сказали, що подарують йому, ну як подарують, розблокують оту допомогу в 900 мільйонів чи мільярдів? Там пакет набагато більше, але це перший такий транш, про який йде мова. Для того, щоб вони не блокували допомогу Україні. Ну і, власне, про це вже будуть далі перемовини і далі будуть намагатися знайти ті спільні знаменники. Ми поки за тим всім просто спостерігаємо. Ну і, звісно, давайте долучимо до нашого ефіру глава правительства Чеченської Республіки Ічкерія за границею Ахмет Зикаєв з нами на зв'язку. Ми вас вітаємо. Вітаємо. Ахмед, здравствуйте. Хочется вам задать несколько таких вопросов. И чисто, как если опираться на чеченскую повестку или на кадыровскую, даже будет правильнее сказать, то сегодня у Адама Кадырова, человека, который побил все мировые рекорды по количеству наград за короткое время, день рождения, 16 лет, и, наверное, каждый российский регион должен и на 16-летие выдать ему медаль. Ну, давайте начнем с этого. Вот 5 месяцев назад мы с вами беседовали в этой студии, и я вам задавал вопрос, что нужно сделать, чтобы победить в этой войне, исходя из вашего опыта. И вот за это время, с одной стороны, мы начали наносить удары по Российской Федерации все глубже и глубже. Никаких табу, которые когда-то были, типа Крыма, давно уже нет. Но, с другой стороны, вот такие вот сообщения о том, что Запад устал, помогать устали и так далее, и так далее. Так вот, я вам задам снова этот вопрос. Как вы считаете, вот на сегодняшний день, что надо сделать, чтобы оккупанта на самом-то деле убедить уйти домой? Вот в прошлой нашей беседе мы тоже, в принципе, говорили то же самое. Это нужно как можно больше наносить ударов по самой территории. Нужно понимать. Агрессора можно остановить единственный вопрос и решение, чтобы остановить, это как можно больше переносить военные действия на территорию России. Вот сегодня у Украины есть все такие возможности, я имею в виду технические возможности. Кто бы ни устал, Запад устанет, там, Россия устанет, Европа устанет. Украинский народ, я уверен в том, что не устанет защищать свое право и на свое государство, и на жизнь, и на будущее. И поэтому, чтобы ускорить крах России и чтобы прекратить продолжающуюся войну, это нужно активизировать военные действия на территории самой
страны, самого оккупанта, агрессора. И только это может немного охладить их пыль. И они должны понять, что война это идет не где-то там в Украине и в каких-то украинских краях, а война идет у них дома. Помимо тех 200-х, которые они получают, и они каждую ночь должны ложиться спать и думать, прилетит ли что-то с Украины или нет. И вот только вот это, если состояние, вот до этого состояния русисты и расисты будут доведены, они могут активно выступить против продолжающейся войны. Вот все те акции, которые мы сегодня наблюдаем, протестные акции, они о чем они говорят? Они жалуются на то, что они плохо вооружены, они плохо подготовлены, их используют не так, и как должны были использовать. А то, что они совершают убийства на территории независимого суверенного государства, против этого мало кто выступает. Они хотят победы во что бы то ни стало, но только чужими руками. И вот те, кто желают этой победы, используя там пушечное мясо, должны понимать, что этой победы не будет, что они являются частью этой войны и агрессоров, и они являются легитимной целью для ликвидации. Страна, которая ведет войну, она должна понимать, что эта война имеет свойство, как пожар, перебрасываться, расширяться и перекидываться. И не всегда ветер дует в сторону тех, кто обороняется. Ветер может подуть и в сторону тех, кто нападает, и этот пожар может перекинуться. И мы все должны делать все, чтобы этот ветер направился именно туда, откуда идет угроза. Я думаю, только это может положить конец войне между Россией и Украиной. Ахмед, вот наши западные партнеры неоднократно заявляли, что они очень не хотят, запрещают и так далее. Там разные слова использовались, но смысл в чем? Западное оружие не должно использоваться для ударов по Российской Федерации, хотя тут не надо быть суперстратегом, чтобы, если мы рассматриваем с точки зрения войны, действовать именно таким образом. Многие объясняли это тем, что вот у них есть ядерная бомба, давайте не будем эскалировать ситуацию. Ну, масса было сказано слов, но все сводилось к тому, что ну, вот этот вот страх России, он мешает воевать без каких-либо ограничений. Причем даже не ограничений, а самоограничений. Вот по вашему мнению, на Западе начала меняться ситуация в этом отношении? Или вот они все равно, вот, лишь бы чего не произошло, нет войны, мы тут ни при чем, но ракеты и самолеты мы вам дадим? Ну вот этим все и сказано, ребята. С того момента, как только оружие, самолеты, боеприпасы, снаряды пересекают границу, и они находятся на территории Украины, с этого момента это уже оружие воюющей Украины. И у Украины есть все права использовать ее так, как они считают это нужным и выгодным для отражения российской агрессии. Никогда Украина ни собственным оружием, ни тем оружием, которое они получали с Запада, а западное оружие в Украине есть уже очень давно, они ее не использовали против Украины до тех пор, пока Россия не совершила агрессию. А сегодня факт агрессии, он зафиксирован, весь мир признает, что Россия нарушила все принципы и нормы международного права, совершила крупномасштабную агрессию против независимого государства. У этого государства есть все основания наносить удары, и все удары, где бы они ни носились, если они наносятся по территории России, эти все цели являются легитимными, так как Россия находится в состоянии войны с Украиной и ежедневно наносит удары и совершает массовые убийства на территории Украины. И поэтому право обороняться и защищаться, она не только у Израиля. Это право защищаться и обороняться есть у любой страны, против которой совершены агрессии. И поэтому вот в данном случае именно так и надо рассматривать, и не надо оглядываться. Вы совершенно правильно сказали, Роман. Мы вам дадим, а вы пока это такие чисто политические
политическая политкорректность, как им самим это кажется. А мы должны руководствоваться политической рациональностью. А политическая рациональность подсказывает украинцам наносить удары по агрессору, по оккупантам, где бы они ни находились. И вот это и заключается право на оборону Украины. Знаете, надеемся только на то, что вот как изначально нам говорили, да, что не будет там леопардов, не будет там ППО, не будет патриотов, а потом мы потихоньку этот ход войны переламывали и, собственно, переламывали мнение западных стран о том, дадут они или не дадут. Я надеюсь, что будет этот перелом, когда они скажут: «А, пользуйтесь так, как считаете нужным». Тем не менее, Москва сгорела. Да. Недавно вот сам Путин Бородино цитировал и рассказывал всем о том, что «скажи-ка, дядя ведь недаром». Поэтому что мы можем сделать, если он сам к этому привлекает, завлекает и прям анонсирует. Что касается, кстати, Путина, тут недавно Кадыров как-то ему так сказал о том, что как-то вы давно у нас не были в Чечне, сказал он Путину. Это была претензия или это было приглашение? Я что-то не совсем поняла. Это был страх по той ситуации, которая сегодня складывается и в России, и в Чечне. Я эту ситуацию уже комментировал, почему Кадыров запаниковал и почему такое публичное обращение. Я уверен в том, что Кадыров знает, что последние встречи Путин, который активно выступает якобы по всем фронтам, это его двойники. И вот смена руководителя ФСБ в Чечне – это очень тревожный месседж для Кадырова. И именно поэтому он и сделал такое заявление с тем, чтобы выяснить для себя, если даже это двойник, если он прилетит в Грозный и встретится с ним, это означает, что политика России на этот момент пока будет сохраняться в том же ключе. То есть они не сдадут Кадырова. Если же Путин не прилетит и уже действия Патрушева, направленные на смену, на ослабление его позиции вот в тех силовых структурах, которые находятся даже на территории Чечни, это для него будет очень серьезный и серьезный сигнал. И есть повод для беспокойства. И поэтому он понимает, что только лишь его жизнь, его руководство и его правление в Чечне напрямую зависит от воли Путина и вот этой системы. А вот система изменила свое отношение, если даже Путина не стало, того Путина, который привел его к власти, вот система изменит свое отношение к нему или нет, он может выяснить только вот таким образом. И поэтому такие тревожные, панические настроения у Кадырова вот все эти последние два месяца, скажем так. Мы из своих источников получаем эту информацию. У них есть опасения того, что в России готовится, вернее, в Чечне готовится что-то невероятное для существующего режима. То есть смена режима может произойти. А это может произойти, это еще один момент, это может произойти только если ситуация на фронтах Украины изменится. Или же система, свалив все на Путина, решит, что надо закончить войну, но при этом сохраниться в тех границах, в которых они начинали эту военную кампанию, для того, чтобы и для обеспечения правопреемственности Путина или этой системы, им нужна будет все-таки какая-то победа. А эту победу можно безболезненно для себя получить только в Чечне, свергнув кадыровский режим. То есть тот сценарий, который они готовили перед началом вторжения в Украину, то есть третья война чеченская, этот сценарий еще сохраняется. И поэтому у него есть за что беспокоиться. В прошлый раз мы как раз об этом говорили, я тогда вас спрашивал, почему так получилось, что в современной путинской России кадыровцев объективно боятся. И заявлений, соответственно, и его, и его представителей, и часто люди, ну, высказывая свое мнение абсолютно по каким-то таким, ну, неполитическим или некритическим вопросам, потом извиняются перед
Рамзаном. И вот сейчас вот эта информация о смене главы ФСБ по Чечне, это же вот завершилась эта рокировка там 10 ноября совсем недавно. Так вот, Ахмед, можете расшифровать вот эту вот историю? Вот, со стороны кажется, что у Рамзана Кадырова у него вообще особое положение, что его Путин едва ли может снять, уволить или какие-то другие федеральные власти. Он имеет свое мнение по таким вопросам, которые запрещены для комментирования всем остальным главам регионов в составе России. И внешняя политика, и, там, и вопросы религии, и всего-всего-всего-всего. Так вот, на чем основывается ваше мнение, что вот его так просто могут подвинуть? Дело в том, что я всегда говорил, при живом Путине его не сдвинут. При живом Путине. И аж Путин будет жить до тех пор, пока это нужно будет вот этой системе. А не станет Путина, или он еще будет продолжать жить, зависит напрямую от ситуации войны в Украине. Это однозначно. А вот почему Кадыров находится вот в том положении у Путина? Потому что вот нужно определить саму структуру этого режима. Это преступный режим. Там живут не по законам, не по чьим законам, не по международным принципам, не по внутренним законам. Там живут по законам, по воровским законам, по понятиям. И по понятиям Кадыров является главшпаной Путина. То есть он понимает, что они могут его использовать для любых целей. Вот что Путин и делал. Он использовал Кадырова для ликвидации политических оппонентов. Он использовал Кадырова для отжатия бизнеса, переписать бизнес или какого-то. Для страшилки, как страшилку перед всем олигархам, которые имеют миллиардные состояния. Не дай бог, если они задумают что-то самостоятельно решать. Тут есть Кадыров, которому позволено делать все. И они не раз это демонстрировали. После каждого преступления, которое совершал Кадыров на федеральном уровне, я имею в виду убийство Анны Политковской, Натальи Астамировой, других правозащитников, Бориса Немцова. Вот каждый случай после совершения преступления Кадырова Путин его награждал. И силовые структуры знали, что они делают. И вся публика, и все путинское окружение, они тоже понимали, что он руководствуется исключительно указаниями самого Путина. И вот страх не перед Кадыровым, а страх перед Путиным и позволял Кадырову делать по всей территории России все, что нам со стороны может кому-то казалось, все, что ему вздумается, но он выполнял волю именно Путина. И нужно понимать, когда сегодняшние российские так называемые либералы говорят о Кадырове, о Путине, или же международные лидеры западных стран говорят о Путине, мы же понимаем, что не Путин, не Кадыров, это же не сиюминутное явление. Они появились именно благодаря беззубости и политической недальновидности западных политиков, которые его выкормили, закрыв глаза на все его преступления, которые он совершал. Даже вопрос с Украиной, если бы Украина не оказала бы то сопротивление, которое оно продолжается оказывать, и Украина была бы предана. Но сегодня уже, зная потенциал и мощь Украины, и волю, и дух украинского народа, никогда ни Запад, ни европейские страны Украину не предадут. Потому что они понимают, что сегодня война идет не только против Украины, война идет против цивилизации, против человечества, и что все те достижения, которые имеет международное сообщество по всем направлениям, они будут поставлены под угрозу, если сегодня Украина проиграет в этой войне. И Кадыров, точно так же я говорю это для российских либералов, он тоже не сегодня возник. Эти все политические партии, и хорошие, и плохие, и расисты, и коммунисты, и демократы, они вместе создавали Кадырова. Кадыров – это не чеченский феномен и не чеченский продукт. Это исключительно российский, русистский продукт. И, конечно, отчасти он где-то им сегодня очень неудобен, но
нужно понимать, что решение кадыровского вопроса, оно именно в той политической плоскости, связанной напрямую с ситуацией Украины. До тех пор, пока будет продолжаться война в Украине, Кадырова не тронут. Но как только пройдут изменения там, и Россия решит поменять свое отношение к этой проблеме, и признав неправильность своих действий, попытается выйти из этого капкана, вот следующим будет уже Кадыров и его бандитское окружение. Вы сказали, что после каждого преступления Владимир Путин награждал Рамзана Ахматовича. Теперь мода изменилась, и награждают его сына, и иногда это выглядит даже как-то комично, но тем не менее у Адама сегодня день рождения, а у него всего лишь 16 лет, а так много наград. Вы можете объяснить, что это вообще было? То есть это, ну, или продолжается? То есть по факту ему же эти медали вручают не за защиту Корана, а на самом-то деле за избиение одного конкретного взятого человека, который находился под арестом, ну, то есть абсолютно в беспомощном состоянии, без возможности сказать любого, даже какое-то кривое слово. Ну, все это понимают, что это просто избиение безоружного. И, тем не менее, этот сюжет с Адамом Кадыровым, но он обсуждается, и такое медийное значение ему уделяют. Это Кремль все позволяет делать для того, чтобы другие национальности, в первую очередь русских, держать в подчинении страхи? Ну, это уже чисто кадыровское изобретение. Дело в том, что я не хочу на эту тему говорить. Это проблемный ребенок. Очень грязная история. И сегодня вот у него репутация в Чечне, какими бы орденами, медалями он его не обвешивал вокруг, эту репутацию его не изменить ни медалями, ни значками, которые сегодня Кадыров вешает и вешает его подельники в окружающих республиках, которых он вынуждает повесить какую-то медаль или высказать какое-то слово против него. Конечно же, это не имеет никакого отношения даже и к Корану, и к исламу. Все понимают, то, что совершил этот его отпрысок в тюрьме, это не отвечает ни исламским ценностям, ни кавказским традициям, и вообще ни по каким законам. Как вы правильно сказали, это просто прийти в тюрьму и избить безоружного человека, и это выдать за какой-то подвиг или защиту исламских принципов. Это абсолютно в мусульманском мире, оно в первую очередь именно исламом осуждаются вот такие действия. Но он пытался еще другой прием использовать. Они его направляли в Украину, делали какой-то даже, создавали вот ролик, киноролик, который повторяли какой-то участок на фронте в Украине. Они пытались это тоже выдать и его показать героям на войне. Когда с этим сценарием не прошло, они выдумали вот этот сценарий, когда его повезли в тюрьму, в изолятор, и он избил этого несчастного человека, который совершил очень серьезный проступок. Но это не означает, что вот таким образом с ним нужно расправляться. И поэтому в Чечне к этим вот его спектаклям и этому балагану относится просто с иронией, со смехом. Это как бы уже ходит такой анекдот по поводу Кадырова и по поводу его семьи, которых он втягивает вот в эту свою преступную авантюру, связанную с коллаборационизмом России. И поэтому никакого развития все это не будет иметь, абсолютно никакого развития. И это чисто такая внутренняя кухня Кадырова, основанная на комплексах неполноценности как самого Кадырова, так и его отпрысков, которые сегодня выросли вот в этой ситуации, когда народ они гнобили и пользовались вот тем благом и тем благосостоянием. То есть на чеченской крови, на деньгах на чеченской крови, на страдании чеченского народа эти его отпрыски выросли вот такой роскоши. И, конечно, просто Всевышний наказывает и Кадырова, и тех, кто сегодня вокруг него, вот такими явлениями, которые, или трагедии, личной трагедии в семейных делах, как у Кадырова. Ахмед Закаев, глава правительства Чеченской Республики Ичкерия за границей, мы говорим вам спасибо за ваши комментарии и до следующих встреч в эфире. До свидания, всего доброго. Спасибо.
Героям слава. І смерть тим клятим ворогам. Бо отак от один раз не скажеш, потім подумаєш, що ти перестала розчеловечуватися. Дякую вам, друзі, що ці дві години провели в нашій компанії. Традиційно, наостанок, кажемо вам ще раз. Слава Україні! Героям слава, окупантам... І смерть тим клятим ворогам. А, ну вороги і окупанти – це одне і те саме. А, всім, звичайно, всім. Рома, Рома. А, знаєш, мені сказали ще одну гарну фразу, яка звучить «і тут, і за кордоном». Тому побачимося з вами, бережіть себе і па-па. До побачення.